Повістка за 2 тижні до виборів мера Кривого Рогу Юрія Вілкула викликали до обласної прокуратури. Ви викликаєтесь в якості підозрюваного для вручення повідомлення, допиту як підозрюваного, вручення клопотання про обрання запобіжного заходу, вручення клопотання про відсторонення від займаної посади у Криворізькій міській раді. Справа, що несподівано знову зацікавила Феміду, свого часу розглядалася прокуратурою Юрія Луценка. У 2015 році мер Кривого Рогу звертався до керівництва ArcelorMittal Кривий Ріг з листом про необхідність виконання екологічних та соціальних програм. Абсолютно надумане діло, по тому, що я звернувся в ArcelorMittal у соціальному партнерстві, то, що робиться во всьому світі. Раніше ми з ними проводили такі договора о социальном партнерстве, и после этого были договора. Наверное, в арсенале не было другого дела, и его подняли для того, чтобы как-то за 2 недели сорвать предвыборную кампанию. А какое другое может быть мнение и у меня, и во всех людей? 5 лет, больше 500 проверок, 5 лет, более 100 обысков. І нічого, а зараз підняли це діло з нафталіна. Повідомлення про можливість обрання запобіжного заходу і силового відсторонення від займаної посади фактично для чинного мера можуть означати усунення від участі у виборчій кампанії. Справу 5-річної давнини інтерпретують як тиск на бізнес. Якщо бізнес такий, що загрізняє город, то, мабуть, всі люди на мене оказують давлення і правильно роблять. Спасибо їм, що вони оказують давлення. А що ж думають, що я не должен обращаться, а то, що должны быть розширені екологічне мероприятие, соціальне мероприятие. Звісно, я потому і обратился. Сьогодні Юрій Вілкул з'явився до обласної прокуратури на 14-ту годину, як і було призначено. Однак з'ясувалося, вислухати його позицію нікому. Нас було повідомлено зараз про те, що слідчий, який займається прокурор, який займається даною справою, він знаходиться на лікарняному і жодних процесуальних дій сьогодні здійснюватися не будуть. Коли будуть здійснюватися процесуальні дії, буде повідомлено в повіці наступного разу. Резонанс та передвиборча подія викликала інтерес і столичних медіа. Щоправда, почути вдалося лише сторону, яку викликали на допит. Мені нічого скривати, я нічого не боюсь. Но мне очень обидно и жалко за то, что мои оппоненты на выборах применяют такие грязные технологии. Олена Павловець, Микита Шевченко, «Цей день».